Вітам, вітам сердечно на моєму каналі. Дійсно застановлялася, який темат порушить, щоб вам був дуже цікавий, і щоб я була помоцна і могла повідати о своїм пункту відзення на нього, щоб могла поділитися своїм досвідченням. І знову відзе то, і знову чую, повідять о тим оцеані всіх можливостей, о тим тонким, невідяльним святом. Свят фізичний, матеріальний, ми його чуємо, досвідчаємо всіхими змислами. А свят тонкий ми можемо досвідчити тільки своєю душею, своїм вивненчним святом. І для того ми цілий час повинні, ну, я не мовлю медитувати було б дуже файно, але час від часу застановишся, хто я є, для чого вшиша тут, а для чого так діється, а що то є ще щось такого невідяльного. Того невідяльного, яке є важнішим, того невідяльного срюдла творчості, срюдла реалізації всіх наших видажень на тим світі фізичним. І як я мовлю, було б файно, щоб ми поволі знайомилися з тим святом, поволі нав'язували контакт з ним, щоб він нам помагав нашим цивільним фізичним життям. Так що, мої дорогі, існують різні практики, існують різні методики познавання того свята невідяльного, але для мене найпроще. Хтось може молитися, ходити до костюла, до церкви, хтось може медитувати там в ашрамах чи десь інно, але я мислю, ми повинні передусім слухати себе, свою душу, своє серце, ну хоча ж би час від часу. Для чого так я себе чую, може, нав'язали би, забачили якийсь контакт між тими чи іншими здаженнями, щоб ми трошечки усвідомили у своєму житті. Так, існує. Існує щось субтильного, існує щось духовного, існує щось такого магічного. А найважніше, то досвідчення нам отворює очі на той свят фізичний. Ми почнемо вінці його цінити, вінці подивити, почнемо вінці радості мати і задоволення від свята фізичного. Ну, різні існують методи, техніки, щоб нав'язати контакт з тим субтильним святом, молитви, медитації, різні практики. Я, наприклад, пишу ікони, які мені допомагають. Направда, в той момент я, ну, адлятую, як то мовлять. Плюс медитації. А найважніше, я хочу показати ту ікону, яка хоче діші. Ікона аньола. Аньол-струж. І для того, наприклад, мами щось такого незвиклого, знеслого у себе, ми можемо наділити ту річ нашою енергією. Наприклад, аньол-струж, аньол, який хронить мене, аньол, який мені допомагає, аньол, який проводить мене по тим життям. І він почне поволі реалізуватися в вашому фізичному житті і, правда, допомагає. І так, аніл струж з кришталами Сваровського, дуже плита, я вже не буду так вінці писати на таких дужих плитах, мніших, ну, цікавий, позлоцонний нім у аніолка. І так.
чтобы навязать контакт с тем святым духовным, каждый повинен сдалясь свою другу. Жичу вам, чтобы вы в тем житем уж терас зачали усвядамлять себе, что то есть життя, что то есть тен субтильный свят, что то есть душа. Просто цікаво, для чего так испокон веков люди тим мовям, як я чую ту душу. Найважніше, як бути таким гармонічним, не тільки матеріалістичним, а й духовно розвинутим, щоб мати спокій, гармонію, милість і радість в житті. Всього доброго. До відзення. Thank you.